Зовутся Жан Гайда Юрій, уроженець Київщини. 14 року на війні. Захищаю державу, людей, цивільне населення. Добрий день, хто мене слухає, хлопці. Саме 133-го батальйону і окремо мінометної батареї. Війна йде, і треба все робити для того, щоб її закінчити. 100%. За що ми вам дуже дякуємо? Ми теж дуже дякуємо за те, що ви взялися за таку клопітку роботу. Дякую вам. Дякую вам.